Зв'язки мера Львова Андрія Садового з Росією дружні та міцні. Львів Автодор контролюють з путінської Росії. Вітаю, друзі! Для мера Львова Андрія Садового росіяни як браття. Про зв'язки Садового з російським бізнесменом, найближним до Путіна, Михайлом Фрідманом, знає кожний львів'янин. Також всі пам'ятають, як Садовий отримав гроші львів'ян в Банку Москви. Ось тепер і безпеку всього міста Садовий передав сину депутата Єдиної Росії, мешканцю Севастополя Андрію Білому. Отже, начальником управління безпеки міста Львівської міської ради став одіозний чиновник Андрій Білий. Подопічний Андрія Садового пройшов немалі кар'єрні зміни, починаючи ще з 2017 року. 3 листопада 2017 року Білий працював позаштатним радником Львівського міського голови Андрія Садового, а з травня 2018 року заступник директора департаменту житлового господарства і інфраструктури. Крім того, як подейкують знаючі люди, поставлений на посаду для створення механізму повернення боргу міста перед лазом російському олігарху Ігорю Чуркіну, який має значно більше борги по зарплаті перед львів'янами. Цікаво, що Андрій Білий закінчив Севастопольський національний технічний університет за спеціальністю радіомеханіка. Але в якому році це трапилося і взагалі де і коли народився пан Білий, на сайті ЛМР не зазначено. Андрій Білий відомий як син депутата Єдиної Росії у Криму. Відомо, що він лобіст інтересів російського олігарха Чуркіна, який довів лаз до банкрутства. Білий безпосередньо повпливав на призначення на посади ВЛКП «Львівавтодор» своїх людей. Директора Єстеферової, що зовсім нещодавно переїхала з міста Покров Дніпропетровської області, взагалі досі там зареєстрована, та заступника з питань безпеки Власюка. Він зареєстрований в Хмельницькому. І він, на жаль, не володіє українською мовою і постійно на роботі спілкується російською. Ну, дуже часто і нецензурною. Після цього ця злочинна група встановлює на комунальному підприємстві, що є у власності громади міста Львова, систему контролю доступу та обліку робочого часу «Гвардлайт» виробництва російської компанії «Iron Logic». Права на програмне забезпечення «Гвардлайт», що використовується ЛКП «Львівавтодор», належить російській організації «Общество з ограниченою відповідальністю», «Научно-производительна фірма», «Медицинська техніка». Зазначене підтверджується наявністю цих даних у реєстрі Мінкомзв'язку Російської Федерації. Зазначене програмне забезпечення «Гвардлайт» можна придбати на умовах оплати винагороди ліцензіату ООО «НФП Медицинська техніка» Санкт-Петербург, Російська Федерація. У відповідності до заявлених характеристик програмне забезпечення «Гвардлайт» дозволяє одночасну роботу з об'єктами через інтернет, дистанційне керування контролем роботи через проксі-сервер. Все зазначене дозволяє зробити висновок про наявність прихованих можливостей для розробників програмного забезпечення віддаленого впливу на систему. Надання можливості увійти на підприємство невстановленим особам, зчитування повної інформації про всіх співробітників підприємства та їх пересування. З огляду на випадок проникнення на підприємство невідомих осіб, який мав місце 27 липня 2019 року, не виключено, що це також відбувалося внаслідок можливостей дистанційного впливу на систему контролю доступу «Гвардлайт» з боку російського виробника програмного забезпечення та обладнання. Зауважу, що розслідування цього випадку проникнення на підприємство так і не знайшло свого логічного завершення. Не встановлені причетні особи, не проінформовано про результати. Враховуючи, що ЛКП «Львівавтодор» є єдиним із найбільших реципієнтів міського бюджету міста Львова, є монополістом з обслуговування всіх світлофорних об'єктів міста, володіє відеоінформацією з найбільших транспортних вузлів міста, не виключений інтерес спецслужб Російської Федерації до цього
підприємства. У таких умовах директор підприємства Єстеферова та заступник директора підприємства з питань безпеки Власюк не тільки не припинили використання програмного забезпечення та обладнання виробництва Російської Федерації, але ініціюють подальше розширення зазначеної системи. ЛКП «Львівавтодор» сплачує винагороду за використання програмного забезпечення «Гвардлайт», чим фактично через посередника фінансує бізнес країни-агресора Російської Федерації з використанням коштів міського бюджету міста Львова. Ось таку цікаву ситуацію створив Садовий зі своїми друзями-росіянами. Тепер об'єкти ЛКП «Львівавтодор» контролюють з російського Санкт-Петербургу, а спецслужби Російської Федерації можуть спокійно вимкнути всі світлофорні об'єкти Львова і збирати відеоінформацію з найбільших транспортних вузлів міста. Друзі, підписуємось на канал та дякую за поширення інформації. Борімося з російськими окупантами та їх посікпаками у місті Лева разом. Далі буде. Всім пока!